Прямі вітання в ефірі «Гість на Центральному». Хоча, напевне, ми б давно мали зробити її під рубрику, куди запрошуємо людей, які пишуть, письменників, блогерів і просто часом невиправних оптимістів. Під всі ці визначення підпадає авторка книжок «Жменька слів для доброго настрою» та «Жила була я», блогерка, коуч зі словесної майстерності та творчості, ідейна натхненниця першого україно-дівочого сайту гарного настрою «Королєвна» Слава Світова, і вона сьогодні гостя нашої студії. Слава, доброго дня. Вітання, добрий день. Слава Світова, це якби ваш такий творчий псевдонім. Розкажіть, звідки він з'явився, тому що зазвичай у них така буває своя історія. Так, ви знаєте, дуже дивує людей псевдо, і часто одне з найтоповіших запитань – це чому саме Слава Світова. І я, якщо ще на початку вигадувала якісь історії, намагалася видатися дуже цікавою і вигадати щось таке несусвітнє, то зараз я просто кажу правду, я стала за ручницею цього псевдо. Колись давно я писала на ресурсі для вільних журналістів під назвою Highway. І для того, аби зареєструватися там, я вирішила не брати своє паспортне ім'я. От, і я подивилася, під якими ніками, під якими іменами люди реєструються. І там була Ластівка Польова, Надія Остання. І я подумала, Слава Світова. Я буду Слава Світова. Оце так. Воно. Оце воно. І писала я років два, і коли постало питання першої книжки, видавець запитав, то підписуємо як? І я зрозуміла, що люди, які читали мої мініатюри на Highway, вони знають, що це мініатюри написані Славою Світовою. Вони не знають, хто така Тетяна, точно, з прізвищем, яке неможливо запам'ятати за другим разом. Тому сталося так, що хай вже буду я Слава Світова. Ви вперше в Полтаві, і з чим ви приїхали до полтавської читаючої аудиторії? Насправді, в Полтаві вперше. І в мене така своєрідня традиція останніх років. Минулого року я відкрила Черкаси, 2 роки тому десь приблизно я відкрила Харків. От і нарешті я доїхала до Полтави, і для мене будь-яке нове місце, місто – це про людей. Це про людей, які там живуть, про контакти з людьми, про спілкування з людьми. Я приїхала на запрошення Олени Колінько, яка працює у бібліотеці обласній. Ось, і вона сказала, давай ти приїдеш, і ми тобі організуємо купу зустрічей, і ти промотивуєш молодь полтавську. Я сказала, добре. І так я тут. І з чим ви тут? З чим я тут? Я привезла з собою книжки. Це збірка, яка написана 13 жінками. Називається вона «Boyfriends». Це 13 історій про жінок, чоловіків та динозаврів. Я приїхала зі своїми оповідками, з книжками, і сьогодні вже мала честь побувати на місцевому радіо «Полтава». Я побувала в чудовій бібліотеці, де спілкувалася з 9-класниками, просто неймовірно вражена цими молодими людьми. І остання зустріч була нещодавно, там вже були молоді люди старші, і, звичайно, ми говорили про більш серйозні речі, як розпочати свій бізнес, як повірити в свої сили, ось, як трансформувати мрію, яка, здається, ні про що, у ціль конкретну, яку можна і треба досягати і ставити галочку «Так, я це зробив, я це зробила». Для кого ви пишете? Я пишу для людей однозначно, і часто мене теж запитують, що ви хочете сказати в своїх книжках, чи які теми ви піднімаєте. І я тут скажу, що якщо брати мою першу книжку «Жменька слів для доброго настрою», то це такий суцільний концентрат меду, наївності, добра і тепла. Я була настільки свого часу цим всім переповнена, що просто була потреба поділитися. І, звичайно, мірою того, як я дорослішала і здобувала якийсь досвід і взаємодіяла зі світом, ці теми і все те важливе, що я маю зараз вже сказати, воно змінилося. Ось. Тому я скажу, що я пишу для людей, але якщо дивитися на Славу Світову останніх 2 років, то у фокусі моєї уваги жінка, і мені цікаво досліджувати жінку, чим вона живе, що приносить їй радість і щастя, що завдає її болю, і як вона справляється зі світом і сама з собою. На одному із сайтів про вас написано «Завжди щаслива і завжди закохана». Як можна бути завжди закоханою і в кого? Я закохана в життя, я закохана в книжки і в людей. Звичайно, це не стосується амурних справ, так? Тому що я не люблю насправді виносити своє особисте життя на широкий загал. В мене радше воно буває таке тихе своє щастя за кулізкою. Ось. Але разом з тим в мені є досить багато уже мого особистого досвіду, яким я радо поділюся,
просто якщо це допоможе комусь теж зробити цей перший крок. Я кажу зараз молодим людям, молодим там дівчатам, панянкам ті слова, які свого часу хотіла почути від когось я. Тому що я дитина 80-х і я страшенно залюблена дитина. Я купалася в любові, мене виховував прадідусь, прабабуся, але не було прийнято висловлювати так свою любов. Тобто мені ніхто ніколи не казав прямо «я тебе люблю, я тебе люблю». От, тому своїй доньці я це кажу досить часто. Ось. Хочу запитати вас. Ви ідейна натхненниця першого україно-дівочого сайту гарного настрою «Королєвна». Що це за такий сайт і як вдалося бути його ідейною натхненницею? Так, все зазвичай розпочинається з мрії. Одного разу ми з подружкою вирішили, що, а було це у 2014 році, що нам бракує україномовних ресурсів і переважно те, що ми бачимо онлайн, у фокусі гламурна, красива, ідеальна, така ідеалізована жінка. А нам хотілося б показати звичайну, яка може бути в домашніх капцях, в кутасик, в піжамі, у зайчики і з короною на бакир, та, яка може бути собою і в кедах, і на високих підборах. І так з'явився сайт, у який ми вклали, інвестували свої власні кошти. Він проіснував рівно 5 років, і ви не повірите, буквально місяць тому ми згорнули цей проект, тому що це був чудовий досвід, тому що не було більше ресурсу його рухати. От, тому ми, ну, Королєвна наразі припинила своє існування, але якщо Королєвна була про дівчину, ну таку, то Creative Women Space зараз уже про жінку. Це креативний простір, який ми з колежанками створили в Києві. І це вже про зрілу особистість, так, яка бажає розвиватися в творчості та бізнесі, і бути собою і проявлятися у зовнішньому світі. Що вам дав цей проєкт «Королєвна», що вдалося вам досягти? І ну, чи дійсно він досяг своєї мети, ту, яку ви поставили? Ви знаєте, нам так і не вдалося його монетизувати з такої точки зору прагматичної. Ось, тому що будь-який проєкт, який запускається, хочеться, щоб він був фінансово вигідний. Ось, ні, це був більше проєкт для душі. Ось, він дав дуже багато нетворкінгу, дуже багато цінних зв'язків. Він проявив людей. Я побачила, яка велика кількість класних, талановитих людей є довкола, і ми з цими людьми почали спілкуватися, робити спільні проекти. Тобто ми часто виступали медіа-партнерами, ми часто влаштовували вечірки для молоді. Ось, ми часто писали, в нас був тлумничок, де ми тлумачили колоритні слова. Тобто це були прекрасних 5 років. Ось, я не можу сказати, що цей проект не успішний, він був дуже успішний, просто він завершився. Де вам найкраще чи вдається себе реалізувати і де ви найбільш справжня? Це гарне запитання, це не просте запитання, тому що в міру того, що я близнюки, в мені завжди нас двоє щонайменше, а іноді нас багато. Ось, і доводиться, звичайно, приміряти на себе різні соціальні ролі. От, я найбільше люблю бути з людьми, однозначно, це моя стихія. Мені подобається бути перед аудиторією, мені подобається говорити з людьми, мотивувати, надихати, смішити. Мені здається, що коли люди сміються, будь-яка крига скрисає, лід розтоплюється, і тоді набагато простіше спілкуватися. Десь так. Те, що ви пишете, наскільки це щире, чи це більше такі повчання, чи це більше фантазії? Що це за історії, звідки вони у вас беруться? Ніхто не любить повчань. Є притчі, але я, на жаль, не дуже добре вмію вигадувати і видобувати аж таке зерно, я більше вмію переповідати. І раніше мені здавалося, що я не вмію вигадувати, але, як показав досвід, вигадувати виходить. От, але все одно, коли автор, письменник, письменниця, коли ми щось пишемо, ми частинку якогось досвіду, навіть якщо головний герой там зовсім інший, і це не ми, так, це літературний герой, ми частинку чогось пропускаємо через себе. І все одно це буде про наші цінності, про те, як ми дивимося на цей світ. От, я намагаюся не повчати, мені хочеться, щоб читач читав і сам собі ставив запитання, і сам ходив, і роздумував, і шукав якісь істини в собі. Ваше натхнення, воно де, в чому воно? Воно всередині мене.
Але якщо говорити про початок моєї творчої кар'єри, то з народженням доньки розпочалося все це. Моїй доньці зараз 7, її звати Поліна. Вона надзвичайно сонячна дівчинка. І от буквально цієї весни має вийти моя найперша дитяча книжка. Прототипом головної героїні є донька. Книжка буде називатися «Великий космічний апчих». Тому частково це ті ідеї, які варяться в мені і в правильні моменти вистрілюють. А частково я завдячую всім, що відбувається зі мною зараз, моїй доньці. Тому що моє життя ніколи не було б таким, яким воно є зараз без неї. А кого ви читаєте, кого ви поважаєте і кого ви точно ніколи не будете читати? Я насправді багато не читаю наразі. І це дуже... мене ломляться полиці від книжок. Я відношусь до тих людей, які вриваються на львівський форум або книжковий арсенал і починають просто в стресі все скуповлювати. Тоді, як я насправді можу мати доступ до цих книжок і в будь-який інший час, і в будь-який інший місяць. Я люблю читати малу прозу. Я авторка малої прози, я не знаю, як підступитися до необ'ємного роману. Я люблю досліджувати деталі, і тому мала форма для мене підходить ідеально. Я пробую деталями, маленькими дрібничками показати і розповісти про щось велике. Я люблю Антона Чехова, я люблю Джона Чівера, Лідію Девіс, це іноземні автори, Реймонд Карвер. Із наших сучасних авторів я колись зачитувалася Ірен Роздобудько, мені теж подобалася її мала проза. Мені подобається, як пише Катя Бабкіна. Тобто, знову ж таки, якби було більше часу, я мрію про те, аби просто лягти на канапі і прочитати одну книжку від першої до останньої сторінки. Поки що так можливо, не виходить. Колись це вдасться. Поки що так не виходить. Слава світова і подорожі. Гарне запитання. Дуже дякую, тому що буквально якихось 2 роки тому я страждала від того, що на мені стоїть печатка, що я не виїздна. Осталося так, що з моменту народження доньки, декретна відпустка і всі оці процеси організаційні зробили дійсно мене невиїзною. Тоді, як я була ще така у розквіті своїх дівочих сил, я багато мандрувала, а потім я перестала мандрувати і в одну мить дуже затужила. Мені захотілося кудись поїхати і конче обов'язково за кордон. І я сказала собі: добре, Слава, давай для початку ти зробиш закордонний паспорт. Так, щоб він у тебе був, лежав, щоб якщо навіть тобі хтось подарує квитки, ти просто взяла валізи і поїхала. Так, зазвичай з цього варто почати. Так. Ось. І ви знаєте, з моменту, коли заснувався простір Creative Women Space, дивним чином з'явилося багато можливостей для мандрівок. І буквально за, там, я не знаю, останніх 1,5 роки я побувала в Берліні, я побувала в Кракові, я побувала в Кишиневі, в Ризі. І це все неймовірно насправді, тому що я не знаю, від чого це залежить. Приходить момент, приходять правильні люди, приходять цікаві можливості, проекти, і ти просто йдеш в це, і двері відкриваються, і відкриваються далі. Тому я не вірю в замкнені двері. Я вірю, що десь лежить ключ, його просто треба знайти. А ваше улюблене місто на сьогодні? Мені дуже сподобався Краків. Мені надзвичайно сподобався Краків концентрацією культури на буквально кожному сантиметрі. Його річкою, мостами, вуличками, красивою архітектурою, чудовими поляками, які чудовими жінками. Мене вразили у Польщі жінки літнього віку. Вони всі без винятку фарбують губи, виглядають стильно і почуваються щасливими. Тобто я бачила щасливих жінок, і мені дуже було цікаво за тим спостерігати. Тому я точно хотіла повернутися до Кракова ще колись. Ваше надзавдання, яке ви ставите собі зараз як блогерки-письменниці і як жінки, яке воно? Ой, я, мабуть, би себе заміксувала, я навіть не розділяла б себе. Тут я жінка, тут я письменниця. Я просто взяла б і заміксувала всіх різних іпостасях себе в якусь одну суміш. Я митець, мабуть, так. Я креатор. Мені подобається створювати, мені подобається шукати нові сенси в чомусь звичному, так, дивитися щось, на щось під новим кутом. У нас зараз дуже
дуже багато парасолькових проєктів з'являється. От ми цьогоріч запускаємо видавництво Creative Women Publishing. Це видавництво, створене жінками для жінок, аби трішки гендерно збалансувати книжкові полиці, аби підняти важливі для жінок теми, аби чути різні голоси жінок. В нас часто перекладна література – це західний досвід. Це досвід Америки, як там будувався Starbucks, як там, я не знаю, філософія і цінності офісу Toyota і так далі. Але, направду, в нас в Україні є дуже багато успішних бізнесів, і в нас вже є свій український досвід, тож ми хотіли б теж залучити експерток і пробувати трішки говорити про те, як воно в Україні – будувати бізнес, запускати свої проекти, змінювати світ на ось цьому маленькому клаптику. Бо є така чудова приказка «Think globally, but act locally». Думай глобально, але дій в рамках локально. От, тому в тому є сенс для мене. Таке враження, що ви ніколи не тужите, не піддаєтеся поганому настрою, але раптом таке трапляється. Який у вас рецепт? Насправді таке трапляється частіше, ніж, тому що коли ти працюєш з великою кількістю людей, ти віддаєш дуже багато енергії, ти отримуєш дуже багато енергії, ти стаєш таким провідником енергії. Тож, коли я повертаюся додому, я іноді просто лягаю, просто досточкою отак от лягаю, і для мене тиша зараз на вагу золота. Якщо раніше я прагнула компанії, я шукала людей, то зараз я так часто буваю з людьми, що я шукаю усамітнення і тиші, і насправді, як добре, що мене іноді ніхто не бачить вдома, бо вдома я хожу в піжамних штанах з видутими колінами, з гніздом отакенним на голові, і в мене умиротворений, спокійний такий кокон обволікаючий, де я відновлюю свої сили. Я завжди, у мене рецепт простий, не чавити себе як лимон до останньої краплі, відчувати, де є та межа, коли варто зупинитися, варто поспати, варто дати собі спокій, коли ти не маєш з чого викресувати іскри. Просто побути в бутті такому. Дякую вам за розмову. Дуже дякую. І я нагадаю, це була програма «Гість на Центральному». І сьогодні в цій студії була молода сучасна авторка, блогерка, коуч зі словесної майстерності та творчості Слава Світова. Я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами. До зустрічі в ефірі Центрального.